Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас його нет. На огляді посилка з сайту Violeti, з аукціону Violeti, де я придбав за копійки даний лот для експерименту свому невеликому такому початку в бізнесі. Я так сподіваюся. Ось, і вирішив вам показати, що ж тут потрапило. Що ж у нас тут мені прийшло. Дуже добре завернуто. Навіщо так завертати, як не знаю. Нові пошири вирішили на мені зробити. Нічого тут, хоча воно тут просто напросто тут разом лежить. Ось. Не знаю. Там зроблю, як воно. Так, у нас тут, в принципі, нічим таким не несподіваним не є, ну, ось така ось бляха, це коштує, в принципі, 10 гривень, ось, це попутний товар, вирішив взяти продавця, трошки не хочу що, і спробую неї реалізувати за пару долярів, хочу пробувати для власненького інтересу. Так, і, в принципі, чому ж я замовив цей даний, чому це все посилка. У нас тут така ось бензинова запальничка. На все. Ось, тут така або десь когось знайду бензин, сюди залиємо бензинчик, і ось така ось у нас запальничка, фірма Амата, фірма, тут щось у нас трошки зломано, тут питався розбирати, ось наші букви, а, це у нас креса. Тут деякі нюанси по самому колищатку. Ось, ну. Палічка доволі така цікавенька. Простенька можна буде реалізувати. Також хочу спробувати. Ще одне моє придбання за копійки. Ось. Прийшло воно мені доволі таки раніше. Не став окремо знімати відео, також на сайті Violeti я замовив цей. Ось. Тут у нас такі ось монетки, пластикові, СССРовських часів, іграшки, як кажеться, мого дитинства. Ось такі ось модельки складних автомобілів. Здається, передивився все ціленьке, теж буде цікаво виставити. Реалізувати, може когось зацікавить. Ось моделька. А тут у нас зломані ці штучки. Я думаю, це не критично, а відломані також ці. Фонарі. Ціна, я ж кажу, дитяча ціна на цей даний девайс. Хочу спробувати виставити за, чесно говоря, смішну суму, але хочу для отримання оклику на eBay. Я думаю, що піде. Ну, може когось там за погром зацікавить дані девайси. І можна буде реалізувати. Можна це подивити. Така ось буде запальничка. На цьому всім дякую за увагу. Наше коротке відео з оглядом невеликих і, в принципі, не рідкісних
сайту Violeti завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.